маємо і нового міністра закордонних справ. Ми спілкувалися раніше з Андрієм Івановичем Сапіговим, оскільки він був першим заступником міністра закордонних справ, і він був присутнім багато разів на засіданнях Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. І тоді він, до речі, він викликає таку повагу до себе. Він є досвідченим дипломатом, дуже професійним, фаховим, кар'єрним, як кажуть, дипломатом. У нього значний досвід. Він був, як ви знаєте, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Туреччина. Він працював в Польщі. Я хотів би звернути увагу на те, що, і це дуже важливо, коли ми говоримо про командність, він був з президентом, починаючи з перших днів повномасштабної агресії. Він брав участь в дуже важливих переговорах. Тобто він довів свою професійність, свою надійність як людина. І у мене, знаєте, дуже оптимістичне налаштування. Він, якщо ви звернули, якщо ви слухали його виступ, він сказав, що він є людиною, яка зорієнтована на результат, а не на певну надійність, на там соцмережі і так далі. Я вважаю, це також важливо, це говорить про його серйозність і про його дуже відповідальне ставлення до питань зовнішньої політики. Він сьогодні був проведений комітет. Ми рекомендували практично 8 членів комітету підтримали. Один член комітету з опозиції він утримався. Але це майже одностайність, і це говорить теж багато про що. Ми поспілкувалися, ми поставили дуже цікаві, складні запитання до тоді ще кандидата на посаду міністра закордонних справ. Ми отримали відповіді, ґрунтовні відповіді, які нас влаштовують. Ми вважаємо, що це для нас шанс розпочати нову главу наших відносин з Міністерством закордонних справ. Зараз нам необхідно діяти в унісон для того, щоб перемогти. Тобто треба створювати зв'язки і відповідні механізми взаємодії між президентом, який прерогативою якого є зовнішня політика, його офісом, Міністерством закордонних справ і парламентською дипломатією. І ми сподіваємося, що власне Андрій Іванович Собіга буде такою фігурою, яка буде сприяти такій взаємодії. Ми поговорили про те, що ми можемо зробити. Вже у Андрія Івановича є власні проекти, власні плани, в тому числі пов'язані з законодавчими процесами, необхідними змінами в законодавстві. Тобто ми починаємо спільну роботу з новим міністром закордонних справ.